Привіт усім! Традиційно в ефірі програма «Діалоги» і мені пощастило, я в компанії чудової дівчини, успішної леді та турботливої мами Евеліна Тоби сьогодні з нами. Привіт! Привіт! Так, розпочнемо із того, що Евеліна Тоба – це організатор, ідейний натхненник і спікер першого мукачвідкого роду майстер-класу «Леді Бренд». Спасибі, мені дуже приємно чути. Взагалі, насправді, Леді Бренд – це тільки як назва. Ми будемо говорити про personal branding, що означає персональний бренд, як створити свій власний бренд. Ніби це означає, що я є бренд, я сама себе представляю, я успішна леді і це мій бренд. Круто. Розкажи тоді спершу про сам захід трошки більше, про його формат. Це буде майстер-клас, воркшоп, але я би не хотіла, щоб це була лекція, я би хотіла почути живу віддачу. Ми будемо говорити і ставити запитання, спілкуватися на цікаві теми, такі як, що таке харизматичність, що таке смак, що таке перше враження, як справити успішне перше враження. Адже мало хто знає, що тільки перші 30 секунд є вирішальними у першому, першому враженні. Також ми поговоримо про те, як себе презентувати. Успішна самопрезентація. Це корисно і для людини, як такої персони, так і дуже цікаво, якщо ти займаєшся якимось бізнесом чи продвигаєш свій бізнес, тобто це дуже важливо. Також ми зупинимося на питаннях стилю, манер і іміджу. Ну, розкажи тоді, для кого він буде цікавий? Тобто вікових обмежень жодних? Вікових обмежень жодних. Знаєте, Коко Шанель казала, якщо ти народився без крил, не заважай їм рости. Хтось ці крила хоче відростити в 50, і це прекрасно. Тому вікових обмежень жодних. Розвиватися – це немає ніяких жодних ні вікових, ні часових обмежень. І я би навіть сказала, що успішна людина та, яка встигає за змінами стрімкими у часі. Це одна із якостей успішної леді, так? Давай трошки ми з тобою розкриємо карти. Звісно, не будемо про все говорити, бо щось треба почути новеньке і саме на майстер-класі. Спершу нам розкажи, ну якими ж якостями повинна володіти успішна леді? Відповідати своєму часу. Наш час який? Він вимагає дуже багато якостей. Це і адаптуватися, і швидко реагувати на події в світі. Потік інформації неймовірний, і якщо ви відстали від цієї інформації, все, ви програли. Тобто вже конкурент перехопив, вже ви на крок позаду. А наш майстер-клас дозволить нашим леді бути на крок попереду. Круто, дуже класно. Що ще? Можливо, ще якісь загалом такі рекомендації є три. Перше, вас приймають комплексно, тому зовнішній вигляд, обов'язково завжди поспішка, позитивна енергія, ну і ерудиція. Оце три ключі, а всі інші я розкрию тільки на майстер-класі. Інтелект, так? Це дуже важливо. Ну, а і мене найбільше зацікавило от перше враження. Ми знаємо про те, що ефект першого враження, він дійсно важливий. Інколи змінити його взагалі нереально, ну, хіба що шляхом якихось навантажень і так далі. А от саме про ці славнозвісні 30 секунд. Чи справді це правда, що от перші 30 секунд, вони вирішальні? Так, справді. Дуже багато психологів це підтверджують, дуже багато коучів на цьому наголошують. Тобто ця самопрезентація перших 30 секунд неймовірно важлива. І навіть важливо не те, що ти сказав, а як ти з'явився, як ти себе подав. Оця енергія. Можливості нашого мозку настільки широкі, що ми не можемо навіть уявити. Тобто кожен в залі, коли ви заходите, ну, приміщення, тобто байдуже, уловлює твою енергетику, твої вібрації. І це все ловить мозок. Тому перші 30 секунд можна сказати, що це 90% вашого успіху. Звісно, ну, бувають конфузи, ну, життя така штука непередбачувана. Треба просто вміти з гумором виходити з подібних ситуацій. Але тим не менше, якщо бути серйозними, дуже важливо
Тому саме дуже важливо вміти себе самопрезентувати. Ось про що ми будемо говорити. Ну, зрозуміло, що можна гарно одягнутися, що теж дуже важливо. Можна зробити хорошу зачіску, гарний мейк. Однак, як навчити себе віддавати правильну енергетику? Це мають бути якісь щоденні, можливо, вправи, ритуали, я не знаю. Справді, дуже цікаво, що ти замітила. Це сьогодні я навіть говорила в своєму сторіс. Є така прекрасна книга, називається «Магія ранку». Автор стверджує, що люди, котрі просипаються зі світанками, до світанку, набагато успішніші, ніж ті, які сплять довше. Адже оці ранкові ритуали допомагають зняти стрес, налаштуватися на позитивну хвилю, подумати, скласти правильний план, таймінг свого дня. Це ключі успіху. Тут немає ніякої чарівної таблетки, тут багато роботи. Так, до речі, я десь нещодавно вичитала про те, що ранок повинен належати тобі. І, в принципі, те, як ти розпочнеш день, власне, так ти його і продовжиш, і завершиш. Так, справді. Навіть чому кажуть, що встав не з тої ноги. Я би навіть трошки перефразувала, встав не в тій годині. Добре, перше враження ми з тобою пройшли. Ну і далі, вже якщо поговорити про знайомство, я бачила, що не буде йтиметься і ще і про етикет, правила етикету під час знайомства. Ну і, власне, розкажи, які найчастіше помилки допускають дівчата, жінки, леді? Найпоширеніша помилка – це жінки забувають бути леді. Вони забувають, що вони жінки. Жінка як? Вона наділена прекрасним даром нести в світ красу. Духовну, естетичну. Так? А ми тепер як робимо? Да? Як каже така російська прислів'я таке російське, що і в вагоні, в воду, і коня на ходу все прям, да, ну нащо це? Ми жінки, ми маємо нести позитив, красу. От я часто помічаю навіть за собою, я так швидко йду, такий темп, ритм, потрібно все встигнути. А оці секунди, що я могла пройти повільно, подивитися навколо, вони набагато мені позитивніше розпочали мій день чи мою важливу справу, куди я йду. Тому, леді, не забуваємо, що ми леді, ми себе несемо. І що дуже важливо, привітання. Нам на майстер-класі одна з викладачок сказала, а ви бачили картину під назвою «Діти хоронять коня»? Ми так всі здивувалися, а вона каже, от, я заходжу в аудиторію, так, і сидять прекрасні жінки із виразом обличчя, як на тій картині. Каже, тому посміхайтеся, посміхайтеся. Це оце перше враження, оце сама перша манера. Ви радієте людині, яку ви зустріли, ви на тій позитивній хвилі. І знову ж таки повертаємося до того, що наш мозок ловить ці вібрації позитивні, і все йде як по маслу. А ще, знаєш, мені цікавить, коли, наприклад, ти, леді, ти себе позиціонуєш як вишукана жінка і створювати такий ефект братана. Все ж таки не важливо, бо в мене, знаєш, часто буває таке, що жінка заходить там в компанію чоловіків, чи можливо не тільки, і о, привіт, привіт, і так далі. Ось це, оце поширена помилка, так? Жінка повинна бути жінкою. Можна бути своєю в компанії чоловіків, при цьому залишаючись жінкою. Повірте, що взагалі, в принципі, в діловому світі як такого гендерного розрізнення немає. Тобто там тільки йде ваш статус, так, і, можливо, інколи грає роль вік в певних випадках. Тому жінка повинна залишатися жінкою, незважаючи на це, чи це світський раут, чи діловий, але перша черга – це завжди посмішка. Посмішка, ще раз посмішка і гарна, ніжна, спокійна мова. Так, ну і власне ми вже це розібрали. Ми вже перше враження якось справили. І на що далі звертають увагу? Що далі йде? Образ, зачіска, майка? Ну що, як далі має виглядати жінка? Повертаємося до того, що вас сприймають комплексно, загалом, так? Уявіть собі, що 7% всього з першого враження припадає на інтелект. Всього 7%, уявляєте, наскільки це мало. Тобто я не говорю, що це не важливо, це неймовірно важливо. Але, тим не менше, завжди повинні доглянуті бути нігті,
волосся, загалом зовнішній образ, не може бути ніяких нерівностей, негладкостей і тому подібне. І обов'язково ерудиція. Я не говорю інтелект, я говорю ерудиція. Тобто це максимально широкі знання в різних галузях. І не забуваємо про те, що є теми, про які можна говорити, а які не можна. І обов'язково я це розкажу на майстер-класі. Так, це дуже цікаво, бо я впевнена, що грішить кожна. І дуже класно, якщо вчасно себе якось цими знаннями наповнити. Ну і, власне, тоді давай з тобою про стиль і смак у жінки. Чи це вроджено? Чи можна набути оцих якостей? Як ти думаєш? Ну, кажуть, що це річ вроджена, так як і харизма. Але я з цим не погоджуся. Я швидше рахую, що це як навичка, яку можна відшліфувати і відтренувати. Спочатку методом спроб і помилок, а далі це, як кажуть, піде по маслу. В нас доступ до інформації просто неймовірний. Різноманітні сайти, інтернет-ресурси. В крайньому разі завжди на допомогу можуть прийти стилісти. І, в принципі, дуже багато коучів радять звертатися до стиліста, як до перукаря, до майстра будь-якої б'юті-індустрії. Я рахую, що це не розкіш, це необхідність, тому все в наших руках. Слухай, я розкажу тобі ситуацію. У нас є в Мукачеві дівчина, Яна Мурзаєва, можливо, ти її знаєш, що вона стиліст, і якось я так зрозуміла, що десь мені потрібна була її допомога, я просто взяла, ми з нею знайомі, не просто так, і я сфотографувала свій образ, наприклад, я хочу піти там на день народження, скинула її фотографію в особисті, вона мені все по пунктах, що так, що не так, чому я себе десь приховала, що навпаки мені треба показати. І, чесно кажучи, це дуже допомагає. Зараз стилісти – це поширена практика, це вже не ноу-хау якесь. Так, обов'язково. Тобто, якщо ми приділяємо так нашому зовнішньому вигляду, так можна навіть навести таку ситуацію. Так, ми знайомимося з людиною, вона розповідає дуже цікаві речі. Але я себе ловлю на думці, що вже 10 хвилин я розглядаю, чому вона оділа цю фіолетову блузку там до тих синіх штанів. І розумієш, я навіть загубила нитку її цікавої, дуже інтелектуальної думки. Тобто, не робіть таких помилок, тому що найважливіші ви можете прогавити найважливіші моменти. В Україні тепер не буває популярності професія стиліста. Це і підбір гардеробу, і підбір капсульного гардеробу, і розбір конкретного виходу, конкретно наряду для виходу. Тому це моя рекомендація. Якщо немає можливості скористатися такими послугами, Pinterest вам в допомогу, вбиваєте look of the day, spring outfits, і обов'язково дивимося і надихаємося. Взагалі, я би хотіла сказати, що дуже цікава практика вдома практикувати mood board. Це дошка настрою. Туди ви викладаєте всі кольори, які вам подобаються, картинки, образи, інтер'єр, будь-що, що вас надихає. І загалом такий комплексний надихаючий борд може зробити ваш стиль, розвити ваш смак. Тобто це теж хороша дуже практика. Ну, а про інші секрети я розповім тільки на майстер-класі. Добре, і на сам кінець про імідж. Давай, які звички можуть його зруйнувати, як і в особистому, так і в діловому житті? Знаєте, Далай-Лама сказав дуже цікаву річ, що в майбутньому не буде релігії, буде тільки етикет. От я рахую, що етикет – це і є наш імідж. Тобто вміння поводитися, вміння триматися. І етикет – це не те, чим треба потурати інших. Це не те, що треба показати, що я вмію, а ви – ні. Етикет – це вміння поводитись так, ніби щоб не смутити свого партнера. Так? От, наприклад, дуже цікава історія, коли Юрій Гагарін прийшов до королеви Єлизавети. Вони сіли пити чай. І, здається, не пам'ятаю точно, що він зробив. Але англійська королева зробила те саме. І хтось трактує це, що
змінили англійський етикет, а я би швидше сказала, що показали його достоинство. Mm-hmm. Тобто етикет – це не тим, чим можна потурати інших, це те, як треба себе поводити, і щоб треба брали приклад. Дуже часто також на майстер-класах в кінці запитують, а от ну я почну за правилами етикету жити, я почну втілювати ці всі поради, а як же ж інші? Я би швидше сказала, що треба починати з себе. Mm-hmm. І тоді підтягнеться. Як просто і елементарно сказати гарного дня, спасибі, будь ласка, дозвольте. Це те, що створює вас, це створює ваш імідж. І повірте, що на другий раз продавчиня, чи ваш співбесідник, чи ваш колега відповість вам те саме. Побажаю вам гарного дня, скажу вам спасибі, даруйте і так далі. Тому моя рекомендація. Справжня леді, вона поводиться як справжня леді в всіх ситуаціях. Звісно, є ну, винятки, це життя. Як казала Опра Вінфрі, щоб стати успішним, потрібно відпрацювати 10 тисяч годин. Тому це клопітка праця. Тут немає везіння. Повезло або одного разу я прокинувся і так. Це клопітка праця, це робота. Тому саме існують такі майстер-класи, де ми нагадуємо про такі прості, але дуже важливі речі в нашому житті. Так, якраз про те, що хотіла сказати, що в принципі загальні ці фрази, загальні правила і всі про них знають, однак не всі якось в життя їх пускають, інтегрують. Де ти цього всього набралася? Як ти от вирішила просто рухатися у цьому напрямку і таким багажем знань себе поповнювати? Дуже цікаво. Все почалося взагалі з книг. Мені дуже цікава психологія, етикет, манери. Тобто кожен коуч, кожен психолог, в принципі, рекомендує займатися такими практиками. Так? Потім дуже мене надихнула Катерина Бучинська, вона приїжджала до нас з лекцією з міста Києва. І воно якось понеслось, потягнулося, один майстер-клас, інший майстер-клас. І, в принципі, так я й надихнулася, що цим треба ділитися. Я не позиціоную себе як тренера або консультанта. Я себе швидше позиціоную як людину, яка хотіла б поділитися набутими знаннями з іншими. І, можливо, разом ми зможемо втілювати дуже гарні і широкі, і масштабні проекти. Дуже класно, я дуже надихнулася нашою розмовою. Десь ти, напевно, навіть і змотивувала. Я думаю, що це чекаю всіх, хто все ж таки долучиться до заходу. Я нагадаю, у нас в програмі була Евеліна Тоб, організатор, ідейний натхненник та спікер першого МКАЧі такого роду майстер-класу «Леді Бренд». Ви про все чули, ми трошечки торкнулися усіх тем, котрі будуть озвучені саме на цьому майстер-класі. Ну, а поки, кажу тобі дякую. Спасибі. І ще раз хочу наголосити, жінки, будьте жінками, будьте леді, не забувайте про це. До зустрічі.